На автовози завантажують балони. Це кисень для хворих, який доправляють до лікарень. Із початку епідемії COVID-19 медзакладам допомагає фонд Ріната Ахметова спільно з компанією MedInvest. Вони забезпечують госпітальні бази країни усім необхідним. На це вже виділили 500 мільйонів гривень. Были переданы аппараты ИВЛ, средства индивидуальной защиты, оказана другая помощь. Сейчас, когда страна столкнулась с кризисом в обеспечении кислорода, наше предприятие, как и другие предприятия группы MedInvest, оказывает помощь. Ежедневно мы отгружаем кислород в опорные больницы города Каменского, а также близлежащие больницы Днепропетровской области, Харьковской, Херсонской областей. 438 балонів кисню, а це понад 3,6 тонн, від коксохімічного заводу відвантажили 9 і 7 лікарням Кам'янського. Генеральний директор останньої каже, триває нова хвиля захворюваності. Пацієнтів більшає, а кисню не вистачає. Тож підтримка фонду Ріната Ахметова та бізнесу вкрай актуальна. Сегодня за сутки поступил 51 человек. Ситуация усложняется еще тем, что идет два отделения на ремонте. Идут ремонты и идет монтаж еще и кислорода. Сегодня мы пользуемся баллоном. Благодарны Мединвесту и фонду Рината Ахметова за ту помощь, которую они нам предоставляют. Також підтримує лікарні і фонд бізнесмена Вадима Новинського. На закупівлю апаратів ШВЛ, тестів і оновлення лабораторії пішло понад 100 мільйонів гривень. Допомогу вже отримали медзаклади Донецької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та ще кількох областей.